яке було призначено на 13-15, в результаті чого вирішено було перенести на свою. Можете пояснити причину? Ваша честь, з технічних причин у мене там вдома деякі проблеми, жінка хвора і треба було. З особистих ваших причин? 4 хвилини я запізнився. Можна спізнюся? Я завжди задаю питання. Не можу. На 4 хвилини я спізнився, і я визнаю свою вину. Ви бачите, що ви тому говорите, що вже нарешті потрібно. Це не до речі, тому що суд покладає всі зусиль для того, щоб розглядати справу вчасно і не порушувати нічі права. Згоден з вами. Згоден. Я... Тому претензій немає до цього. А? Тому оцей вислів, що він недоречний. Що вже потрібно було би закінчити. Я докладаю всіх зусиль для того, щоб... Я просто хочу суд звільнити від цієї справи. У вас більше... Ви дотримуєте своїх обов'язків, а суд буде дотримувати своїх обов'язків. Дякую. Вибачте. Будь ласка, ви зупинились на оголошуючи свою скаргу на 7-му пункті. Я приходжу до 8-го пункту. Так. Можна сидіти? Можна сидіти. На відео з місця події, яке вилучила у мене поліція, є момент, коли жінка-поліціянка мене запитує про тілесні ушкодження. Я їй відповідаю, що не знаю, чи вони є під одягом у мене. Але я їй сказав, я відчував біль, коли вони мене штовхали, сіпали зі всіх сторін. Ви просто судово засідання оголошувалися. Так, 9. Приховав дізнавач і мої слова про пошкодження обкладинки мобільного телефона. Який я зі всіх сил намагався врятувати в тій церкві від нападників. І слова дізнавача не вказав в постанові і те, що... І слова не сказав дізнавач в постанові, і те, що я йому показував як доказ свою куртку, ось вона, шкіряна, з порваними кишенями, які порвали прихожани. Ця куртка не була вилучена ним як доказ і не віддавалася на експертизу теж умисно і злочинно, бо на шкірі дуже легко було встановити відбитки пальців всіх, хто її торкався. Але він не вилучив, і цей доказ взагалі в постанові не фігурує. 9. У висновках дізнавач пише про закриття кримінального провадження у зв'язку, цитую, з відсутністю події злочину. При цьому двома абзацами вище він же пише про, цитую, малозначність з наявністю ознак злочину. То запитується в задачки, то ознаки злочину були чи ні? Якщо і закривати кримінальне провадження, то не через відсутність події злочину, а відсутність складу злочину. Але в такому разі в діях кіски будуть цілком відсутні ознаки правопорушення, передбачені статтею 183 КУАП завідомо неправдивий виклик спеціальних служб. Але ж кіску треба було покарати і бажано суворо. А те, що є різниця між подією і складом злочину, то неважливо. Може, кіска не розбереться. І тому отак все сталося. Такі мене більше того виділили окреме провадження, адміністративне. Вище будете розглядати це, щоб більше жаху йому завдати, і щоб усяк боявся так робити. Оце не так, щоб поліцію не чіпав. Хай вона як хоче веде, але нехай вона як хоче, незаконно, але я не повинен їх критикувати. Такі дії дізнавача і наші я злочинними назвати не можу. Він свідомо, незаконно закривав кримінальне провадження. Якщо неупереджено читати постанову дізнавача, то з нею однозначно випливає, що хуліганство є якраз в діях Урбанюка, ініціатора конфлікту, який першим напав на мене безпідставно з метою помсти за те, що я нібито погано пишу про нього –
і про очолювану ним Великокисницьку УПЦ. Відтак, повноти, неупередженості і необ'єктивності дізнання не було в цьому провадженні, а були цинічні намагання дізнавача вигородити незаконно хуліганів, які перешкоджали моїй професійній журналістській діяльності в цій церкві. Таким чином, дізнавач при винесенні оскарженої постанови не дотримав вимог статті 9 КПК України, а саме про проведення досудового розслідування, не дотримав зобов'язання щодо всебічного, повного і неупередженого дослідження обставин кримінального провадження, не виявив ті обставини, що викривають підозрюваного, не надав доказам належну правову оцінку. Це підтверджується також і тим, що постанова, вдумайтеся лише, винесена 31 грудня 2022 року, а мені її копію вручено аж 11 січня 2023 року, і то дуже з великими труднощами я її дістав, ці, як ви знаєте, ці документи, які підтверджують цю дату. Слідчий до закриття провадження жодного разу не дав мені ознайомитися з матеріалами провадження, вказати на брехливість, суперечливість показів свідків, задати їм і йому запитання по справі. Згідно частини першої статті 303 КПК України, на досудовому провадженні можуть бути оскаржені такі рішення, діючи бездіяльність слідчого дізнавача або прокурора. Рішення слідчого дізнавача про закриття кримінального провадження заявником, потерпілим, його представником чи законним представником. Згідно частини першої статті 304 КПК України, скарги на рішення, діючи бездіяльність слідчого чи прокурора, передбачені частиною першої статті 303 кодексу, можуть бути подані особою протягом 10 днів з моменту прийняття рішення вчинення дії або бездіяльності. Якщо рішення слідчого чи прокурора оформляється постановою, строк подання скарги починається з дня отримання особою копії. На підставі викладеного, керуючись статтями 303 і 304 КПК України, прошу скасувати постанову про закриття кримінального провадження від 31 грудня 2022 року, винесену дізнавачем СД ВП номер 1 Могилі-Подільського ГУНП у Вінницькій області старшим лейтенантом поліції Родзинським, згідно якої кримінальне провадження 122-202-511-740-121 від 19 грудня 2022 року розпочати за заявою кіски, закрити у зв'язку з відсутністю події кримінального провадження, передбаченого частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України. Ваша честь, я викладені в цій скарзі свої доводи надав. Ось моє прохання до суду. Така постанова є незаконною. Вона виконана з великим упередженням, м'яко кажучи. Там би треба, звісно, притягнути до відповідальності дізнавача, але це не цього її справи розмова. Тому я прошу скасувати даний документ і, а друге питання про якісь санкції до таких слідчих, до таких цей, це вже від Бога. Дякую. Можете просити те, що буде вашим законом. Так, я попросив скасувати. Ви заявили про питання про пацієнта, так? Так, я запросити.